І крок до вирішення глобальної енергетичної кризи уже цього літа зроблять європейські та американські винахідники. Вони планують уперше протестувати термоядерний реактор. Установка синтезуватиме ізотопи водню тритій і дейтерій. За допомогою надвисокої температури 150 мільйонів градусів за Цельсієм газ перетворять на плазму, через неї пропускатимуть електричний струм. Це унікальний спосіб, до якого досі ніхто не вдавався. І якщо все піде за планом, то вже за кілька десятиліть таким чином вдасться здобувати стільки енергії, що про нестачу в будь-якій точці планети можна буде забути.